Баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОГ» встановив рекорд у чемпіонаті України з кількості перехоплень за одну гру. У рамках виїзного туру Суперліги «Парімач» команда Валерія Плеханова гостювала в Одесі та Южному. «Біпа» і «Хімік» мають краще турнірне становище. До того ж, запорізці напередодні цих поєдинків залишилися без свого лідера Макса Конате, а досі травми заліковує Павло Буренко. Та попри всі труднощі, команда проявила бійцівський характер та встановила рекорд у матчі з «Біпою». Лідерські обов'язки у першій чверті взяв на себе молодий розігруючий запорізців Юрій Кондраков. Протягом 5 хвилин він набрав 8 очок. Проте гості поступалися 10-11. Змінити хід подій вдалося наприкінці періоду. Мальчевський і Рибалко вивели Запоріжжя вперед 18-14. Гості мінімально виграли стартову чверть. Я надію, що всі замітили, що рисунок нашої защити кардинально змінився. Ми максимально використовували ті 2 тижні, які у нас були, на отработку нових взаємодій в защиті. Друга чверть минула без помітних коливань. Команди не відпускали одна одну більше, ніж на 3 очки. Одесити краще грали на підбираннях, а гості відзначалися у компоненті перехоплень. За підсумком половини матчу запорізці були попереду 33-32. Почали ми неплохо, коли у нас було преимущество больших, ми заігрували їх. У нас нормально виходило зіграти. Як тільки где-то чуть-чуть на усталості подустали і не могли просто реалізувати своє преимущество. У третій чверті баскетболісти Біпи втекли у відрив. Анатолій Чолован довів перевагу одеситів до 6 очок, а згодом Клим Артамонов – до 7. Зупинити ударну когорту господарів зумів Юрій Кондраков. У середині заключної чверті двічі поспіль йому вдалося влучити здалеку і зрівняти рахунок. За 30 секунд до фінальної сирени табло знову фіксувало рівновагу. Право останньої атаки залишалося у Запоріжжя. Денис Носков взяв ініціативу на себе, але в вирішальній миті підвела точність. Таким чином на команди чекав 5-хвилинний овертайм. Мені приємно, що в основному время від Одеси ми пропустили здесь 61 очку. Це то, чому я свою любу команду веду, настраиваю. І сьогодні мені приємно, що ті задумки, які ми планували, вони сработали, опять же, отчасти і повністю. В овертаймі Ілля Жуковський зробив серйозну заявку для перемоги одеситів. Його 3-очковий вивів Біпу вперед 66-62. Липовцев та Мальчевський звели на нівець відставання 66-66. За 40 секунд, що залишалися, одесити двічі атакували, вигравши підбирання. Чолован додавав після дальньої спроби Фандербурга, але м'яч так і не влучив у кошик. Команди вдруге готувалися до овертайму. В решающий момент очень много бросков смазали свободных, те, которые должны были забивать, выводили партнеров и не забивали те мячи, которые должны были забить. Чергові 5 хвилин краще провели запорізькі баскетболісти. Дмитро Липовцев спочатку штрафним, а згодом 3-очковим вивів гостей вперед. Денис Носков збільшив перевагу до 6 балів. А остаточно усі шанси одеситів поховав Олександр Рибалко. Запоріжці вигризли перемогу 81-75, зробивши рекордну кількість перехоплень – 19. Ми раді, що вперше двох овертаймах виграли в команді, яка йде вище нас. Выполнили практически на 100% установку тренера и, в принципе, могли выиграть и в основное время, если бы не вторые шансы, которые мы дали. За 2 дні запорізці грали у Южному з діючим чемпіоном країни «Хіміком». У матчі з «Біпою» ушкодження коліна отримав Юрій Кондраков. Тому Валерій Плеханов не міг розраховувати на обох розігруючих своєї команди. Гравці «Хіміка» тотально домінували під щитами. Енергії команді передавали американські легіонери Сміт і Лав. Ще в першій половині господарі отримали комфортну перевагу, яку закріпили після великої перерви. Запорізці занадто багато віддали сил в Одесі. «Хімік» цим скористався сповна. 89-66. Наступні матчі баскетболісти Запоріжжя ЗОГ проведуть вдома. 17 і 19 березня команда Валерія Плеханова прийматиме Кремінь і Політехнік.